Двоє шістьох дітей, постраждалих від вибуху на Дніпропетровщині, досі в тяжкому стані. Одному з них 5 років, іншому 16. Медики працювали всю ніч, кажуть, загрози життю немає. Докладніше у сюжеті. Напередодні близько 8-ї вечора в селі Пашинабалка прогромів потужний вибух. Місцеві жителі повибігали на вулиці і побачили на дорозі за кілька метрів від дитячого майданчика закривавлених дітей. Ребята, це дуже страшно. Це діти маленькі, це кров, це страшно бачити. Шестеро дітлахів віком від 5 до 16 років знайшли боєприпаси, вирішили з ним погратися. У підсумку, 5 хлопців та дівчина потрапили до обласної дитячої лікарні. За словами медиків, у найтяжчому стані хлопці 5 та 16 років цілу ніч кілька бригад хірургів оперували постраждалих і лише о 6 ранку привезли в реанімацію. У старшого витягли кілька осколків із шиї та живота, у меншого уламки проникли в живіт. Он получил осколочное ранение брюшной полости. Осколок, который, в общем-то, нанес повреждение, прошел через переднюю брюшную стенку, через желудок насквозь, через толстий кишечник. Життю дітей наразі нічого не загрожує. Четверо інших постраждалих нині в травматології. У них численні осколкові поранення. Моя дочь, бабушка сказала, в порядку, але потрібна медицинська допомога. Лівая сторона, виходить, осколок. Вона як відворачувалась, так і забросала. Попередньо в поліції встановили, діти постраждали від вибуху підствольної осколкової гранати. Їхні друзі розповідають, боєприпас знайшли в лісосмузі. Так, десь тут, в кущах, вони знайшли. Вони знайшли гранату. Хлопці вирішили, що то сигнальна ракета. Коли спробували її підпалити, рвонуло. Вони знайшли боєприпас від, як його, від гранатомета, подульного гранатомета. Не знаю, как модель называется, но она примерно вот такая и вот такая. Большая граната. Вибухи в селі Пашинабалка, кажуть, місцеві чують часто. За кілька кілометрів розташований полігон Нацгвардії. Чи звідти боєприпас, тепер з'ясовують правоохоронці. Зараз вилучено, направлено для проведення експертизи. І вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. За фактом вибуху відкрито кримінальні провадження, незаконне поводження та недбале зберігання вогнепальної зброї. Олена Медалюк, Іван Беленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.